Власники квартир у зруйнованих чи пошкоджених під час бойових дій багатоповерхівках у Чернігові мають отримати одноразову матеріальну допомогу з бюджету громади. Відповідну програму розглядатимуть цього тижня на 29-й позачерговій сесії міської ради. Це питання є першим у порядку денному, проєкт якого затвердили сьогодні на Погоджувальній раді. Чому ця програма зараз приймається? Тому що управління ЖКХ завершило більшу частину ремонту тих робіт в багатоквартирних будинках міста. Суму матеріальної допомоги у міській раді поки не називають. Отримують її, зокрема, мешканці будинків, які підлягають демонтажу. Це гуртожиток на проспекті Миру 249 та два під'їзди на вулиці Чорновола 15. Нагадаємо, начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц раніше у коментарі Суспільному сказав, що експертиза Науково-дослідного інституту будівельних конструкцій визнала будинок на Чорновола як такий, що не підлягає відновленню. Перший-другий під'їзд буде демонтовано. Орієнтовна вартість демонтажу від 15 до 20 мільйонів гривень. Що стосується 3-4 під'їзду, то ми їх відновили. Залишилось тільки відновити два ліфта в 3-4 під'їзді. Це ми зробимо в найближчі 3-4 місяці. Серед іншого, на сесії міської ради розглянуть питання про перейменування вулиць у Чернігові та звіт про виконання міського бюджету за минулий рік. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако повідомив, що міська рада працює у звичному режимі. Верховна Рада ще не розглядала, я сподіваюся, і не буде розглядати постанову про наділення керівника військової адміністрації функціями органу місцевого самоврядування міської ради. Виконавчого комітету міського голови ми керуємося тим, що ми діємо в рамках своїх повноважень органу місцевого самоврядування, повноважень міської ради.